Назріває черговий колапс. 7 років тому АТП-1 заборгувало львівському автобусному заводу кошти за транспорт, придбаний до Євро-2012. А от через велику заборгованість транспортні засоби, що належать АТП-1, поступово арештовують. Які ж наслідки можуть бути для міста, дізнавались мої колеги. За двома зайцями в головній ролі – Садовий. Ще у 2010 році напередодні Євро-2012 комунальне АТП-1 взяло в кредит у львівського автобусного заводу 32 транспортні засоби за 28 мільйонів гривень. Та за 2 роки ЛАЗ банкрутував, тож борг повертати було нікому. Нині ж власники колишнього заводу вимагають віддати кошти. Тож за рішенням суду на автобуси, що належать АТП-1, наклали арешт. Весь парк, це 160 машин, всі знаходяться зараз під арештом і всі знаходяться в розшуку. Сума боргу на сьогоднішній день становить, згідно виконавчих проваджень, орієнтовно близько 28 мільйонів, сплачено близько 5 мільйонів разом з виконавчим збором. Це сума боргу, яка була виплачена по заробітних платах працівників ЛАЗу. В цілому арештовані автобуси, які знаходяться тут, 7 машин. АТП-1 – найбільший за кількістю маршрутів перевізник у Львові. Тож арешт усіх автобусів підприємства може призвести до транспортного колапсу. Тому у мерії врешті-решт заворушилися. Сьогодні патруль поліції відносно може арештувати тут їхні автобуси. Тобто 4 введено проведено викликати. 3-4, так? 3, здається, так? Це вже є факт. Тобто це може бути сьогодні, після обіду, завтра, в будь-який час. Тому ми не маємо багато часу розтягувати. Декілька днів тому у патрульних спрацювала система «Рубіж» на один з автобусів, який подали у розшук як майно боржника. Цей транспортний засіб таки арештували. Та от лише у поліції переконують, окрім цього автобуса, більше жодних машин не вилучали. У подальшому даний автобус ми доставили на арешт-майданчик. Більше транспортних засобів нами не було евакуйовано, а також не було вилучено жодних документів, тому що це не входить в наші повноваження. Про розміщення транспортних засобів ми сповіщаємо Державну виконавчу службу, яка надалі і буде розбиратися по даній ситуації. Та от у мерії переконують, арештовані транспортні засоби евакуювали на штрафмайданчик. На останній сесії львівської міськради було гаряче. Депутати сперечалися і кричали, активісти штурмували сесійну залу, і все це через борг за автобуси. Точніше, через питання, платити за них чи вже ні. Ми голосуємо тільки одне питання, звернення до генерального. Ні, чому ви? От ми так і зробили. Ви звісно хочете вернутися по слову? Ні, слухай. Атовці, які увірвалися на сесію міськради, прийшли сюди за проханням міського голови. Мовляв, боротимуться разом з шахраями, які вкрали майно міста. Як запевняють активісти, колишні власники заводу є громадянами країни-агресора. Тож боргів їм віддавати в жодному разі не варто, аби не спонсорувати російських бізнесменів. Ми боїмося, що є ризик того, що просто зайдуть кошти, і є ймовірність, що будуть ці кошти фінансуватися в тому числі, можливо, терористичні організації. Тому все, що ми просимо показати і визначити, ми не хочемо за когось керувати, а визначити законний, прозорий і зрозумілий шлях погашення заборгованості. Сьогодні є на сесії питання, що не використані кошти за 2017 рік, 209 тисяч. Можна ці кошти передати людям, якусь хоч частиночку, якби цю заборгованість вже перекрити, при тому, що 2 мільйони вони вже передавали. Міському голові ж така підтримка вигідна, адже решту боргу сумою у 20 мільйонів сплачувати йому геть не хочеться. Садовий аргументує це тим, що, мовляв, завод наш, а от поцупили його у громади Львова російські пройдисвіти. Та й забрати завод знову у власність міста Андрій Іванович зовсім не проти. Поки не почнуться процеси проти власників автобусного заводу, нічого не поміняється. Тому що вони ходять, корумпують і ті ж самі структури, які накладають арешт на наші автобуси. От і все. Все банально просто. Тому ми вимагаємо чіткої позиції від силовиків, щоб вони показали закон проти тих жульників, які вкрали завод. Одні депутати виступали за те, аби повернути заборговані кошти, інші ж були категорично проти. На події у мерії відреагував і губернатор Львівщини. Олег Синютка висловив свою позицію з приводу ЛАЗу.
Ситуація із злазом переходить межі не лише здорового глузду, а й дискредитує українське суспільство. Категорично не сприймаю виділення грошей з міського бюджету в російську кишеню. Немає жодних економічних підстав та обґрунтувань передачі майже 20 мільйонів гривень підприємству, з якого стирчать вуха російської компанії. У сесійній залі так і не дійшли консенсусу, тож депутати на чолі із мером взяли паузу на тиждень, аби порадитись, добряче подумати і вирішити, як діяти далі. Тож за тиждень побачимо, чи вдасться меру вбити двох зайців і борг не віддавати, і лаз у власність міста знову повернути. Оксана Павлишин, Андрій Крижик, Григорій Сюськін. Правда тут.